Вітаємо вас на телеканалі СК1, програма «Відкрита студія». І сьогоднішню нашу студію ми назвали українською. Будь ласка, сьогодні говоримо про стан української мови в Україні. Сьогодні поговоримо з нашими гостями, чому через 30 років незалежності досі вбивають за українську мову. Також поговоримо про те, як популяризувати державну мову у побуті, чи достатньо україномовного контенту у соціальних мережах, чи приживається новий правопис, а також поговоримо, як навчитись говорити грамотною українською мовою. Сьогодні у нас у студії Лілія Баранова, вчителька української мови та літератури ліцею номер 2, переможниця всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Вітаємо вас у студії. Галина Гримашевич, кандидатка філологічних наук, доцент кафедри української мови Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаємо. Ілона Колодій, начальниця управління культури Житомирської міської ради. Вітаємо. Ну, а також з нами на відеозв'язку Анастасія Ковбасюк. Це учениця 3 А класу Житомирської загальноосвітньої школи номер 14. Анастасія, привіт. Добрий день. Чудово. Всі в студії, на зв'язку, все нормально. Отож, розпочинаємо нашу розмову. І хотілося б поговорити на початку в загальному про стан української мови в Україні, як би це дивно не звучало. Пані Галина, що ви можете сказати? В якому стані українська мова станом на сьогодні в порівнянні з попередніми роками і взагалом? Дуже складно відповісти, бо це залежить від території України, чи то є схід, північ, південь, чи то є центр України. Крім того, таких 100% соціологічних досліджень ніхто наразі не проводить. Ну ось, я вас переб'ю, в мене є статистика стосовно якою мовою, яку мову вважають рідною українці. Так ось, в загальному у нас по Україні 78,3% це по Україні, але є певна особливість, що якщо беремо захід, то це майже 97%, центр це майже 88%, південь 56% і схід 59% лише вважають українську рідною. Так ось на півдні 40% вважають російську рідною мовою і на сході 34%. Якщо на заході це 1,7% і в центрі 9,8% вважають російську рідною мовою. Ось такі дані. Тому напередодні дня української писемності та мови провели це опитування, є тенденція, що на декілька відсотків, майже на 5% більше, ніж в попередньому році. Але бачимо ці розриви, як ви казали, в залежності від регіонів України. Чому так? І що ми можемо сказати про нашу рідну Житомирську область? Рідної мови. Вважати можна рідною мовою, але чи нею говорити цією мовою, чи спілкуватися цією мовою, чи впроваджувати її в своє життя і в життя тих, хто тебе оточує. Це абсолютно різні питання. Тому що навіть поміж тих людей, які відповіли, що їхня мова рідна українська, я впевнена, що чималий відсоток буде тих, які, вважаючи українську рідною, все ж спілкуються, на жаль, російською мовою. Проблема наша в тому, що той процес меншовартості, оте, що люди, українці якось звикли бути в тіні завжди і вважати себе давніше молодшим братом Росії, ото, мабуть, воно ще й досі десь тримається, десь отак в наших тих душах, ну не в українських душах, в українських душах українська мова, а в тих якихось хохляцьких, малоросських душах, то так воно насправді і є. Через це справді печально, ви кажете, що понад 30 років незалежності, а ми раптом говоримо, що сьогодні про те, що популяризувати українську мову, який стан української мови, таке питання апріорі має бути знято в нормальній країні. Ми це з вами прекрасно розуміємо. Ну так, саме формулювання так. Стан української так, мови в Україні звучить доволі абсурдно. Якби це було в іншій країні. У Франції, в Польщі, будь ласка, якщо ми хочемо популяризувати українську мову у Франції, ми їдемо до Франції, правда ж, популяризуємо нашими піснями, правда ж, і всім іншим мовою. Ото популяризація. А в нас тут не мова не йде про популяризацію. Це має бути таке природне. Тому українська мова, ми в Україні. Угу. Пані Лілі, що скажете ви? В якому стані українська мова?
Ну, відверто кажучи, якщо подивитися на молоде покоління, а я більше спілкуюся саме із ними, то в гіркому стані. Через те, що дуже у мене найпопулярніше запитання, яке ставлять діти під час виконання якогось творчого завдання на уроці, а чи є в українській мові те чи інше слово? А як перекладається російське так чи інакше там українською мовою? Тобто я більше на уроці такий перекладач з української на російську, з російської на українську, для того, щоб, бо інколи мені доводиться пояснювати їм якесь слово, перекласти їм російською, щоб вони зрозуміли, про що взагалі йдеться. Ну, а от цікаве питання, чому немає усвідомлення? Для мене таким маркером став 2014 рік, після агресії Росії, після того, як у нас забрали Крим, анексували частину нашої території, я принципово перестав переходити на російську. Коли зі мною спілкуються російською, я раніше починав відповідати російською. Після 2014 я принципово не роблю цього, якщо людина розуміє українську. Чому я маю це робити? У мене з'явилось це розуміння, хоча я сам до 6 років не знав української мови. Для мене, можна сказати, рідною мовою перших 6 років була російська. Я народився не в Україні. Чому немає цього усвідомлення у молоді особливо? Усвідомлення у молоді йде насамперед від усвідомлення у батьків. Тому що найголовніше, звідки йде в нас культура дитини, виховання дитини, її етика і її світогляд. Усе. Це все сім'я. І якщо батьки спілкуються російською мовою, то звідки дитині бачити і взяти її просто? Ну, це доволі продовжити не тільки в сім'ї, бо навіть так само наступне середовище: дитячий садок, школа, інститути, університети. Це ми тут, бачите, з вами тут спілкуємося українською мовою, і ми з Ліною і в житті спілкуємося українською мовою. Але я думаю, що ми можемо сказати з вами, що є повно вчителів, які тільки на уроці спілкуються українською мовою, бо це їхня робота, бо їм за це платять гроші. Я більше скажу, є такі, що навіть і українською на уроках не спілкуються. Я знаю такі випадки. Я такі випадки знаю, коли моя донька ходила до школи, вчителька, яка викладала історію України, предмет російською мовою. То може це бути в нормальній країні? Пані Ілона, знаю, що ви вивчаєте українську активно. Так. Що для вас українська мова і що стало поштовхом для того, щоб вивчати українську? Взагалі, розкажіть свою історію. Ну, по-перше, українська мова – це нематеріальна культурна спадщина нашого народу. По-друге, це бажання, що мене саме спонукало. В першу чергу, це бажання. А вже ж, державна служба, вона спонукає навчати. Але коли немає бажання, найголовніше – це бажання. У мене є такі лайфхаки, якими я саме допомагаю сама собі. Це перегляд фільмів українською мовою, читаю книжки українською мовою. І найголовніше, ну, я дуже люблю навчатись постійно. У мене це стиль життя навчання. Я проходжу різні курси українською мовою. От останнє – це креативний менеджмент. Ну, тому я вважаю, що стаю краще, моя мова стає краще, тому що вона у вас прекрасна, я вважаю. Дякую. Що змінилось з тих пір, коли ви почали її вивчати? Чи яке ставлення у вас було на початку вивчення і ось зараз? Ну, у мене так сталося, що до 14 років я жила в іншій країні. Я з Туркменістану, з Ашхабаду. От, моя мама українка, а папа з іншої країни. І коли ми приїхали в Україну в 14 років, так сталося, що я попала в фізико-математичний клас, де у нас українська мова була один раз на два тижні. І так якось так невимушено, ніхто, не, скажімо так, не спонукав. Але сама державна служба, вона спонукає навчатись. А найголовніше – бажання. Я вам, знаєте, скажу, дійсно, після 14-го року.
Я почала переглядати фільми українською мовою. Я після 14-го року у мене з'явилось бажання розмовляти. І я поступово з 14-го року крок за кроком почала вивчати. Ну, як кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Я розмовляю розмовною італійською, англійською, ну, також російською і українською. Тому я вважаю, що чим більше мов ми вивчаємо, тим краще, але державна мова – вона найголовніша. Тому... Чи складно дається вам українська? Чи складна у вивченні? Ні. Ще раз повторюсь, коли є бажання, то все можливо. Найголовніше бажання. Я попрошу наших глядачів, якщо ви дивитесь нас зараз у Фейсбуці, проголосувати на сторінці телеканалу СК1. Ми поставили питання, чи наполягаєте ви на обслуговуванні українською мовою. Будь ласка, проголосуйте, щоб ми мали результати і оголосили їх наприкінці нашого ефіру. Пані Лілія, я знаю, що у вас також історія така вашого життя, що ви першу частину життя проживали не в Україні. Це правда? Вже меншу частину, на жаль. Однак раніше могла казати півжиття, вже менше. Однак так, я у 3,5 роки виїхала з батьками до Якутії і повернулися ми в Україну. Мені було тоді 11 років. 11-12, тобто до 6 класу. І стан моєї української мови був настільки критичний, що я залишилася на другий рік у 6 класі. Я мала йти у 7 клас, залишилася в 6-й. Суто через те, що я дуже не сприймала це і думала, мама робить мені якусь шкоду. Невже ж то я не розумію? Я ж влітку тут була, все нібито розуміла. Однак після того, як я на перший урок прийшла і зрозуміла тільки «Добрий день, сідайте», а далі пішла термінологія, іменник, прикметник, а математика то взагалі абсолютно інші слова, навіть ніде не наближене воно якесь було. Я зрозуміла, що мама мала рацію і правильно зробила. І, власне кажучи, це мене тоді спонукало через те, що мене, крім того, що я українську, так би мовити, там такий суржик був жорсткий, то ще й такий акцент був кошмарний просто. Ну, дуже хотіла я позбутися того через те, що то вже були такі і сміялися трішки з мене, коли я говорила українською. І я хотіла подолати. Це було для мене таким стимулом навчитися. Навчилася, нібито. Не було так, що ваш клас, в якому ви навчалися, перейшов на російську в той момент. Бо в мене так було, коли я пішов до садочку, всі почали говорити російською. Клас у нас говорив російською. І на перервах я дискомфорту не відчувала абсолютно, але на уроках відчувала дискомфорт, звісно, що і мої оцінки з української мови могли бути і кращими. Не була я відмінницею спочатку з цього предмету. Навіть пам'ятаю, як моя вчителька мені за перший диктант поставила 3, ще тоді була 5-бальна система, поставила 3, тому що їй було вже просто мене дуже шкода, як у мене плуталися всі літери, і щось таке відбувалося. От нібито воно грамотно написано з точки зору пунктуації, орфографії, однак плутанина і такі речі, що вже просто там не було на що дивитися. Ми маємо на відеозв'язку третьокласницю, давайте її долучати до нашого ефіру. Анастасія, розкажи трішки про себе, чим ти займаєшся взагалі і ким плануєш бути в майбутньому? Я зараз займаюся малюванням, ходжу в третій клас і мені 8 років. А хочу я стати ветеринаром. Так, а я знаю, що в тебе ще також є мрія бути блогеркою. Ти у нас майбутня зірка Ютубу, так? Ну так. Скажи мені, ось в твоїй школі, в твоєму класі, якою мовою переважно діти говорять? На перервах, на уроках? Ну, взагалі... Ну, взагалі, в нашій школі більшість дітей говорять російською, а на уроках наш клас
Ну, тільки українською розмовляю, щоб, ну, щоб зауваження там не отримати. А якщо говориш російською на уроці, вчителі виправляють, роблять зауваження, щоб ви переходили і спілкувались українською? Ну, так. Ти думаєш, чому так? Чому в Україні діти говорять російською? Ну, це ну, діти взагалі люблять говорити мовою, ну, такою мовою, якою розмовляють блогери. А більшість блогерів саме російською розмовляють. Стачає українських блогерів чи україномовних? Україномовних. Так, тобто українські блогери є, але вони також використовують російську, так? Угу. Анастасія, я також знаю, що ти приймала участь в олімпіаді з української мови. Розкажи, як це відбувалося, чому ти потрапила на цю олімпіаду і які завдання, що потрібно було робити? Ну, там... Там нам з олімпіади давали листочки, і на них різні завдання були написані. І ми мали їх виконати. Угу. І ти пройшла далі, так? Так. А чому саме тебе обрали, а не когось іншого з твого класу? Ну, тому що я найграмотніше читаю українською, пишу найграмотніше класу, а всі інші говорять там суржиком. Ага. Настя, скажи, ти говорила, що дуже популярні блогери і соціальні мережі. От особисто ти, що ти дивишся, чи який україномовний контент полюбляєш дивитись ти? Про що це і як називаються ці канали, або, можливо, блогерів ти знаєш? Ну, ну я люблю дивитися відео про тварин, але, на жаль, дуже мало... Відео про тварин, там, де розказують про, ну, українською мовою. Угу. Твій майбутній YouTube-канал, чому він буде присвячений, що ти будеш знімати? Ну, я збираюся там знімати, ну, цікаві відео, цікаві для, ну, там, для хорошого... Ну, хороший контент, щоб був, але саме українською мовою. Угу. Добре. Настя, поки дякую. Ми ще з тобою обов'язково поспілкуємося. Залишайся з нами. Пані Галина, не запитав вас про стан мови в університеті імені Франка. Що ви чуєте від викладачів? Якою мовою вони спілкуються на перервах? І студенти, звичайно ж. Я загалом що можу сказати про стан от саме в Житомирі, бо минулого року, ні, власне цього року, тільки що весною, ми проводили таке соціологічне опитування сфери обслуговування Житомира, зокрема, і таксі-служба, і інші служби, і медпрацівників, і поліцію, і, ну, різноманітні служби, бо студенти мають таку соціолінгвістичну практику. І потім ми з цього питання робили круглий стіл, де було узагальнено всі результати. Ну, то, слава Богу, в Житомирі хоч вся практично сфера обслуговування, вона хоч знає про той закон державний, про державну українську мову. Але, ну, так приблизно, мабуть, відсотків 90 дотримуються цього закону. Хоча самі ці продавчині, наприклад, перукарки і інші, то вони казали, що, ну, дотримуються, бо мусять. Тому що це на роботі частина. І дуже невеликий відсоток було тих, які зі спротивом це сприйняли. І єдина служба є таксі в Житомирі, ну, може, вже зараз справились, не знаю, яка принципово не переходила на українську мову, ні оператори, ні самі таксисти, одна зі служб. Бо це їхня була принципова позиція, а ще частина, невеличка частина, це усього, може, відсотків отак 10, говорили про те, що нема значення, якої мови. Для них не було значення, і вони вважали, що треба російською мовою. Я думаю, можна дозволити собі в соціальних мережах розрекламувати в лапках цю службу, і вони зрозуміють, що це хибна позиція, ну, адже нашого... це їхні клієнти. Щодо університету, ну,
теж, знаєте, різна ситуація. Є, одразу хочу сказати, тому що інколи навіть студенти, коли ми їм закидаємо, що чому ви спілкуєтесь російською мовою, а їхня відповідь така: а викладачі на перерві якою спілкуються? І ми завжди говоримо так: тільки не викладачі кафедри української мови і української літератури. Тільки не вони. Можливо, інші, звичайно, так. І от знову, якщо та сама ситуація, якщо студент нам таке каже, то як я можу навчити того студента, який, хай мій приклад буде мільйон разів, але він чує, що є інше. І все. 9 листопада в Україні відзначали День української День української писемності та мови. Як пройшов в вашому закладі цей день і наскільки він важливий в розрізі ось популяризації української мови? Ну, на жаль, бачите, сьогодні цей карантин трошки не дає з таким розмахом провести, як ми раніше проводили, бо до карантину ми збирали величезні аудиторії, студенти задоволені йшли на написання диктанту, але теж прилаштовуємося якось до цих умов. І вчора так само студенти разом з викладачами взяли участь дистанційно у написанні диктанту нашої єдності. Задоволені і викладачі, і студенти загалом, хоча там є теж свої нюанси у тому диктанті. Але то вже, знаєте, то традиція. Незалежно від того, як він буде проходити, чи дистанційно, чи в аудиторії, все одно писали і будуть його писати мої колеги, наші студенти. В цілому в Житомирі з ваших знайомих як багато людей писало, і чи знали взагалі про такий день, що він існує? Ну, бачите, в мене таке коло спілкування, що мої знайомі практично всі писали, і не тільки в Житомирі, а і ви їм за день нагадували так, до цього, і, так? Ні, не нагадувала, вони самі просто знають, і навіть в інших якщо куточках. Не напишеш диктант, видаляє номер з телефону. Ні, в інших куточках України моїх тьма знайомих поопублікували у Фейсбуці, в інших мережах свої світлини, що вони пишуть диктанти. Мені це дуже приємно. Пані Лілія, що у вас було в ліцеї номер 2, як проходив День писемності та мови? Більше підготувалися до Дня писемності та мови молодша школа, з тієї причини, що ми ще в понеділок були на дистанційці, а у вівторок надвечір нас повідомили, що Бог почув наші молитви, і ми йдемо таки на очне навчання, і тому, звісно, що швиденько зробити якесь суперсвято не вдається. Однак спілкування з цієї теми і, звісно, що традиційний диктант – це ось ті складники, які вдалося швиденько ось так нам якось до того долучитися. А молодша школа, яка була не на дистанційному навчанні, то з розмахом провели це свято. Моя донечка в другому класі була дуже задоволена. Пані Ілона, а що у нас на міському рівні, які заходи відбувались, присвячені цьому дню? Ну, по-перше, враховуючи, ми теж враховуємо карантинні обмеження, але вже другий рік поспіль управління культури ми започаткували в минулому році, розпочали експрес-курс «Прокачай українську». Ця ідея з'явилася, коли я йшла на посаду начальника управління культури. Взагалі курси з рідної мови, вони у мене були в програмі розвитку управління культури і культури в місті Житомирі. І ми започаткували в минулому році разом вже з колективом, з управлінням культури, ми придумали назву, концепцію та план. Долучили наш університет безпосередньо. Ми дуже вам вдячні за те, що ви підтримуєте вже другий рік поспіль. І вдячні вам, що запрошуєте. Ну, спочатку, я вам скажу, в минулому році якось так люди реагували по-різному, тому що було, ну, це було нове. Управління було першим, яке зробило цей саме курс. І в цьому році у нас вже понад 40 слухачів. І дуже багато є дзвінків. Там багато відомих людей в Житомирі, не тільки. А яка мотивація у людей, чому вони приходять на ось цей курс прокачки мови? Ну, по-перше, це найголовніше. Управління культури популяризує рідну мову. Дуже. На всіх заходах. Ми про це говоримо. По-друге, найголовніший акцент – ми спонукаємо людей до того, що культура починається з мови, культура починається з себе, да? І ми про це говоримо на кожному заході. І люди нас, містяни, нас чують. Це найголовніше. Там є ось Тетяна Парфентьєва, яка відома. Була присутня на занятті. А яка її мотивація? Невже в неї є проблеми з мовою?
Ну, після заняття вона до мене підійшла, і ми з нею якраз говорили про вчорашній диктант. Бо вона теж, виявляється, його писала. Ну, її теж цікаво. Вона каже, що цікаво слухати. Тобто цей курс корисний не лише тим, у кого є проблеми, а саме слово «прокачка» означає свій рівень піднімати і піднімати. Ну, так? Я скажу вам більше, коли ми саме дали назви «прокачай», багато дуже молоді почали звертатися, тому що це сучасна назва. Да? Все. І можу ще додати, з міської ради дуже багато. Навіть секретар Житомирської міської ради. Да, це велика честь для нашого заходу, що відвідують такі поважні люди наш курс. Як ви навчаєте слухачів? Так? Що там цікавого можна почути і взяти для себе? Ну от, сидить пані Ліля, вона теж буде цьогоріч читати. Лілю, ви будете про публічний виступ, про так? Про публічний виступ, от, ну, так. Скажіть, ви кілька слів, а я потім скажу інше. Трішки я захотіла відійти від мовного питання, однак я буду завершувати курс, тобто вже вони наслухаються про мову, я так собі думаю, і ми трішки з ними відволічемося на питання не очевидно мовні, однак вони є і в програмі шкільній, просто вони якось так трішки залишаються в тіні з тієї причини, що 10-11 клас – це акцент на ЗНО підготовку і тема риторика, ораторське мистецтво трішки залишається осторонь. Тому я хочу поговорити саме про мистецтво публічного виступу, про проблеми побудови грамотного виступу. І тут мова не піде про грамотність мови, а мова піде саме про структуру, про те, як не боятися, про те, як підготувати себе морально, як відповідати на запитання. Тобто, моя мета тут, звісно, і розповісти про публічний виступ, однак в контексті теми нашого ефіру хочу сказати, що така прихована мета все ж таки полягає в тому, щоб люди не боялися говорити тією українською, тому що багато хто боїться перейти на українську, тому що будуть мовні помилки якісь, хтось якось так не так сприйме, а раптом я десь якесь слово неправильне скажу, десь порушу норми культури мови. І тому вони вирішують, що нам, а може і не варто. Змушений вас перебити, ми зараз ідемо на невеличку рекламу, після чого продовжуємо обговорювати стан української мови в Україні. Залишайтесь на СК1. Вітаємо вас на СК1, програма «Відкрита студія», і ми продовжуємо обговорювати популяризацію української мови. У нас в вересні відзначали День грамотності, у нас на зв'язку є Анастасія Ковбасюк, учениця 3-го класу. Ми зараз перевіримо декілька питань на знання української мови у 3-окласниці, а потім подивимось, як на ці питання відповідали житомиряни. Настя, ти готова до запитань? Так. Настя, скажи, як правильно говорити, участь беруть чи приймають? Участь беруть. Добре. У коханні освічуємось чи признаємось? Освічуємось. Будь ласка, пишеться через дефіс чи окремо? Окремо. Протягом дня чи на протязі дня, як правильно? Протягом дня. Чудово, чудово. Настя, зараз давай порівняємо і одразу ж перевіримо, чи правильними були твої відповіді, і подивимось, як відповідали житомиряни. Будь ласка. Участь у змаганнях беруть чи приймають? Приймають участь. Чому слово, до речі, разом? До речі. До речі. Навірно, окремо. Багато кави п'ємо останнім часом чи в останній час? Останній час. Останнім часом. Участь у змаганнях беруть чи приймають? Беруть. Бігаємо щосереди чи посередам? Бігаю щосереди. Законодавство діюче чи чинне? Діюче. У коханні освічуємося чи признаємося? Освічуємося. Коли виходимо з кімнати, світло вимикаємо чи виключаємо? Вимикаємо.
Слово «на жаль» ви пишете разом чи окремо? Окремо. Будь ласка, через дефіс чи окремо? Окремо. Участь у змаганнях беруть чи приймають? Приймають. Беруть. Працюєте протягом дня чи на протязі дня? На протязі дня. Слово, до речі, пишемо разом чи окремо? Окремо. Багато кави п'ємо останнім часом чи останній час? Останнім часом. Участь у змаганнях беруть чи приймають? Приймають. Працюєте протягом дня чи на протязі дня? Протягом. Слово, до речі, пишемо разом чи окремо? Разом. Будь ласка, через дефіс чи окремо? Будь ласка, окремо. Слово, до речі, пишемо разом чи окремо? Разом. Багато кави п'ємо останнім часом чи останній час? Останнім часом. Законодавство діюче чи чинне? Чинне. Можна чинне. У коханні освідчуємо чи зізнаємося? Освідчуємось. Ось такі результати. Побачили ми, що третьокласниця Анастасія Ковбасюк ідеально знає українську, набагато краще, ніж дорослі, за що тобі окрема повага, Настя. Чудові результати і, мабуть, привіти твоїй вчительці української. Ну що ж, я підготував декілька запитань і для вас. Зрозуміло, що... Неможливо все знати на 100%, але зараз перевіримо. Я, наприклад, на всі запитання правильно не відповів. Знаємо такий відомий вислів «хай йому трясться», так? Це говорять, що універсальний коментар до подій української політики. А що означає ось це «трясться» слово? Є варіанти: хвороба Паркінсона, інсульт, лихоманка або панічна атака. Як ви думаєте, що означає слово «трясться»? До речі, питання взяті з сайту BBC, яке проводила ось таке опитування, яке вже стає щорічним. Що це таке трясся? Хвороба Паркінсона, інсульт, лихоманка або панічна? Лихоманка. Мені здається, що ще коли оцей корінь трясся був, то хвороба Паркінсона ще так не називали. Так, ще й не визначали. Чудово. Це абсолютно правильна відповідь, з чим я і вас і вітаю. Хай тобі грець. Чули ми такий вислів. Вигукують українці, прочитавши, знову ж таки, політичні новини. Що означає слово ось цей грець? Що воно таке? Це удар блискавки, в'язниця, інсульт або сифіліс. Як ви думаєте? Блискавка, мабуть. Блискавка. Пані Галина, ваш варіант. Мабуть. Удар блискавки, в'язниця, інсульт, сифіліс. Хай тобі грець. Ну, мабуть, все-таки чи не інсульт, але просто тоді ще слова інсульт не було, може, коли і було грець. Пані Лілія, ваш варіант? Все-таки краще. Не задумалася блискука, теж. Може, мені теж блискука. Здається, що якось гриміти, так, що то, щось блискука. Таке, а ви були, перший варіант слова був грим. Ваш правильний. Насправді, грець означає інсульт. Інсульт, хвороба, так. Тільки що тоді ще ж не було такого слова, так. А другий президент України був Леонід Кучма, і маємо в українській мові слово Кучма. Що ж воно означає? Варіанти відповіді. Копиця сіна, висока кудлата шапка, рештки волосся довкола лисини або старовинна гітара. Шапка. Шапка, пані Лона. Копиця сіна, висока кудлата шапка, рештки волосся довкола лисини або старовинна гітара. Давайте копиця сіна. Копиця сіна. І пані Лілія. А які там ще варіанти? Копиця сіна, шапка кудлата, рештки волосся або старовинна гітара. Кучмо, що це? Ну, нехай будуть рештки волосся. Каже, що прізвище говорить дещо про людину трішки. У нас три людини і варіанти зовсім різні. Насправді це висока кудлата шапка. Мабуть, така. Я не знаю, у мене дисертація з одягом була пов'язана. Мабуть, така, як була у Тараса Шевченка на портреті. Оце і є Кучма, так? Добре, йдемо далі. Що означає слово деркач? Це терка, галаслива людина, мотор або старий обідраний віник. Терка. Деркач. Старий обідраний віник. Так, пані Ілона. Терка. Ні, віник. Віник. Не слово дерти, тому що він коли подерти, вже так він дере.
Так, справді, старий обідраний віник, його ще називають деркач. Що таке нівроку? Це непогано, ніколи, невчасно або чорт забирай. Чули ми, дівчина нівроку. Класна дівчина. Тобто перше, непогано. Да. Погоджуєтесь? Так, да, погоджуюсь. Добре, ще декілька питань. Наприклад, що таке цебер? Чули таке слово? Звичайно. Цебер – це відро, чоловік сестри, зла людина або верхня частина колодязя. Пані Лілія. Мені здається, що це десь там чоловік сестри, мабуть, якийсь буде. Не знаю цього слова. Пані Ілона. Ще раз варіанти. Відро, чоловік сестри, зла людина або верхня частина колодязя. Що таке цебер? Давайте верхню частину. Спробуй. Це дерев'яне відро, яким колись набирали воду. Угу. Дійсно, це відро і у селах... Вже металеве зараз не називають цебер, угу, але дерев'яне було, це дерев'яне відро, яким набирали колодязь, воду. Колодязь, відро десь... Ось так, да, багата українська а мова... А я якось із корення не вловили. Не? Добре, я думаю, що ви непогано браки, справились, але... Цебер, точно. О, точно. Що скажете про соціальні мережі? Почули ми третьокласницю, яка говорить, що недостатньо україномовного контенту, а молодь, особливо школярі, дуже-дуже багато дивляться блогерів. Що робити з цим? Як же ж зробити так, щоб з'являлось більше україномовного? Блокувати російськомовні. Ага. Блогерів, да. А як розвивати, щоб наші блогери українські ставали україномовними? Ну, взагалі, то потрібно спонукати, я так вважаю. Ви ведете свій блог, до речі, можливо, так, Інстаграм? Українською мовою. Українською мовою. Так, TikTok, Інстаграм. Про що ви розповідаєте? Взагалі, у мене є три напрямки. По-перше, це культура. Наші заходи, те, що відбувається в місті. Культура мови, культура в одязі. Це стосується стилю, етикету, тому що креативні індустрії з 2019 року приєдналися до культури. От. І тепер всі дизайнери вже знають, куди звертатися. Всі IT-технології і блогери – це теж креативні індустрії. І ми саме в цьому році, зараз я розробляю програму стосовно, як долучати саме місцевих блогерів до співпраці, до культури. Тому що вони вже мають, скажімо так, напрямок і знають вже, з ким співпрацювати. Це саме креативні індустрії, а це відноситься до управління культури. Ну і взагалом про те, що відбувається в нашому місті стосовно культурних заходів, як я вже сказала. Вся індустрія, вона орієнтована на російську мову. Як зробити, щоб українська мова стала модною? І, можливо, ви на своїй посаді щось плануєте зробити для цього? Ну, я ж вже сказала, що, по-перше, якщо брати блогінг, то ми зараз пропрацьовуємо програму, як можна долучати місцевих блогерів до... У нас їх багато, до речі, в Житомирі? Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Але, ну, тому що це нове, по-перше. По-друге, багато блогерів, що є, то вони або це стосовно IT-ігр, ну, безпосередньо ігра, або якогось там життя дитячого. Да? Це дуже цікаво, але є ще ніші, які можна розвивати, вони не займані, вони безпосередньо потребують. Угу. Пані Галина, що робити з соціальними мережами? Як їх наповнювати українською? Ну, мабуть, якщо кожен собі поставить таку мету, що якось наповнювати, то та людина, особливо, яка дотична до української мови, то розміщувати інформацію, певну таку цікаву, яка може бути. От раніше на тому Житомирському телебаченні був у нас цикл передач про мову, про культуру мови. І щоразу у різних соцмережах виставляли ці ролики, і це зацікавлювало слухачів. От так хіба можна робити. Ну, чесно сказати, я навіть не знаю, що може сучасну молодь підняти, і щоб їх зацікавити. Я не знаю. Я хочу сказати, що от не блокувати, а навпаки, зайти, можливо, з іншого боку, популяризувати канали, які вже створені. Тому що головна українськомовна, однозначно. Їх-то блокувати можна, однак їх дуже багато і будуть нові. Для того, щоб не з'являлися нові, потрібно просто дати можливість розвиватися українському каналу, затьмарити їх своєю популярністю і тоді рівнятися
нам би одного блогера, такого, який дійсно україномовним контентом просто збере ось ту величезну аудиторію, про яку мріють усі. А так ми розуміємо, що, ну, відверто, де більше може бути розповсюджено, і хто зрозуміє. Звісно, що на теренах Росії, однієї з найбільших держав і населення, то підписників, переглядів буде більше. Тому вони орієнтуються на російську мову. Вони хочуть, щоб їх бачили і там, відразу увірватися на Захід. Ну, я просто вивчаю таргетинг і саме розвиток YouTube-каналів, Інстаграма, Тіктока. І я вам скажу так, що у нас достатньо глядача, достатньо взагалі контенту. Канали не знають. Ну, немає саме україномовних каналів. От в чому справа. Їх немає. Насправді вони з'являються, і в Тіктоку є люди, і є молоді люди, як приклад, які популяризують і саме ведуть свій Тікток, присвячений українській мові. Давайте один з прикладів подивимось, маємо нарізку з Тіктока. Будь ласка. Ти білети взяв? Невже складно було запам'ятати, що білет буває екзаменаційний, банківський, лотерейний або кредитний? Ну нічого. Пройде пішки до Львова 540 кілометрів і запам'ятає. А квиток може бути залізничний, проїзний, вхідний, театральний, будь-який інший, але не білет. Так, є у нас такі блогери, які набирають популярність і мають уже сотні підписників. Я думаю, що не за горами і мільйон підписників. Рухаємось далі. Що у нас на державному рівні? Чи робляться кроки? Маємо закон про мову, маємо закон про обслуговування в сфері обслуговування українською. Чи рухаємось ми вперед? Рухаємося. Маємо закон про володіння обов'язковим українською мовою для держслужбовців. От ми знаємо, що в липні розпочалася ця така кампанія, коли кожен держслужбовець має онлайн скласти іспит на володіння державною мовою, і відповідно до того, який рівень він покаже, такий йому дають сертифікат на володіння українською мовою. Ідея дуже хороша була, яка розпочалася в липні. Я, до речі, одна з екзаменаторів цієї комісії так само. Але коли спочатку в липні той екзамен містив десь 1.5-2 години часу, і де було кілька видів завдань, і монолог, і діалог із екзаменатором, і аудіювання, і тестування, то виявилося, що це заскладно для тих людей, які обіймають державні посади, і вже з серпня, один місяць так тривало, і вже з серпня набагато спростилася процедура отримання сертифіката про володіння державною мовою. Тому сьогодні маю там кілька-два десятки тестів і звичайний монолог на одну із двох запропонованих тем. І все. Тому ідея була справді дуже хороша. І справді для людини, яка би хотіла обіймати якусь високу посаду, вона повинна володіти справді не правилами української мови, зрозуміло, а володіти, спілкуватися українською мовою, якийсь достатній рівень показати, то те, що сьогодні залишилося, ну, це четверта частина того, що насправді мало бути. Тому що наше суспільство, очевидно, там верхня якась таланка, не готова до того, щоб знати на такому рівні українську мову. На жаль. Пані Ілона, перед потраплянням на посаду, чи був іспит з мови? Іспита з мови не було, але весь іспит був українською мовою. Я доставала квиток, де було 5 запитань, які стосуються органів місцевого самоврядування, Конституції України, служби, державної служби, закону про культуру, а вже ж це українською мовою. Іспит я спочатку здавала письмово, а потім ще й усно. Два етапи. Як ви, окрім прокачки української мови, окрім цього експрес-курсу, як ви вивчаєте мову? Ми знаємо, наш президент Володимир Зеленський, він також користувався послугами репетитора, не знаю, чи користується досі, але є і в нього така сторінка в біографії. Як ви вивчаєте? Ну, по-перше, у мене одна з найкращих вчительок Людмила Лінкевич, я з нею займалась.
От, зараз вже дуже багато часу я віддаю роботі. Я вже на робочому місці з 8 години, тому ще додатково ввечері читаю книжки, переглядаю фільми, також веду блог свій, виставляю пости теж рідною мовою. І, в побуті якою мовою користуєтесь? Я скажу, почала вже частіше українською. По-перше, у мене батько має 3 вищі освіти, одна з них філологічна, саме з української мови. І навіть в родині батька ми зараз спілкуємося вже зі мною, і взагалом вони почали розмовляти теж українською мовою. І з чоловіком теж, з дітьми теж українською мовою, тому що старша дочка навчається в коледжі, а вже ж для неї легше українською мовою. Вона навіть, коли я дарую книжки, вона обов'язково зазначає або англійська, або українська мова. Угу. У нас є державний телеканал, який називається «Дом». Він в переважній своїй більшості є російськомовним. Як ви вважаєте, чи може таке бути? Чи це допомагає нам, як кажуть, доносити інформацію до глядача на окупованій території? Як ви думаєте, пані Лілія? Це кошмар. Просто. Це якийсь нонсенс і жодного здорового глузду. Цьому тобто держава фінансує канал, який випускає програми російською? Це питання, звісно, до можновладців, однак як таке може бути? Ну, це навіть не запитання, це риторичне запитання. Тут відповідь лежить на поверхні просто-напросто. Ну не може такого. І цим зразу зумовлено те, про що ми сьогодні з вами говоримо. Mm-hmm. Чому не говорять українською мовою? Тому що загальне несприйняття верхівки країни, загальне несприйняття того, що в нас відбувається в Україні, воно ж асоціюється з Україною. Хоча тих можновладців не можна асоціювати з Україною. То от такий негатив, от навіть у цьому є якийсь прояв такий, що от не буду говорити українською мовою, не буду вчити українську мову, бо я не люблю цю країну, я не люблю цих політиків, я не люблю цього президента і когось там ще. І оце з цього воно починається. Бо як можна любити? Коли фінансується для окупованих територій. А окуповані території – це не Україна була часом? А там не зрозуміють української мови? Угу. Все, Лілія правильно каже. Риторичне питання. От в цьому треба шукати причину. Не в нас. Нам з вами тут нема про що говорити. Бо ми люди свідомі, правда? Ми знаємо, що треба і як треба. А отут ця причина звідси йде. Можливо б такого і не сталося б з Кримом і частиною Донбасу, якби звертали увагу на мову, на патріотизм і так далі. Я, знаєте, завжди я кажу, до Львова не прийдуть загарбати, до Тернополя не прийдуть загарбати, тому що там є кордон, який оберігає це мова, не пустить мова. А й прийшли куди? Де абсолютно. Какая разниця? От вам, будь ласка, какая разниця? І канал «Дом». І канал «Дом». Ми слухали питання до житомирян стосовно, як правильно вживати ті чи інші слова і словосполучення, як українцям запам'ятовувати ось ці правильні версії. Тому що іноді сам згадуєш, так, на протязі це якийсь сквознячок, це точно неправильно, правильно протягом. Листопад чи листопад? Як правильно цей наголос? Ставити, що треба робити, щоб ось запам'ятовувати і поступово свою мову викристалізовувати? Пані Галино. Я можу тільки причину сказати, чому так є. Тому що причина цього – та наша мовна шизофренія, яку сьогодні називають. Тому що ми звідусіль з вами чуємо російсько-українська, російсько-українська, російсько-українська. І через те людина, яка сама ще інколи не має цієї мовної стійкості, вона дуже легко переходить. Навіть якщо вона говорить українською мовою, вона чує російську і щось запам'ятала з тієї мови і неправильно вже вживає. Тут треба кожному за себе, справді, от каже пані Ілона, читати хороші книжки українською мовою, слухати хороші передачі. Я думаю, що такі в нас є передачі, в будь-якому разі слухати. На СК1 тільки такі. Тільки такі, звичайно. То слухати таке вишукане мовлення і, звичайно, працювати над собою. А сьогодні ми, бачите, говоримо про мережі різні, правда ж? Тож у мережах зараз є відповідь теж на безліч питань, таких культурно-мовних. А всі ж люди сьогодні... Новий український правопис. Чи часто туди вносяться зміни і як приживаються ці слова? Він, знаєте, вже не дуже новий, бо вже ж 2 роки минуло, як його прийняли, правда? Ну, ще не всі прийшли. Потрібен час. Потрібен час. А час нам дали 5 років. 2 минуло, ще 3 роки на перехідний такий період. Може, приклади конкретних слів, які прижилися, які ні. От вчора ми, кажемо, святкували День української незалежності.
то якби то справді ті, що святкували День української незалежності, саме вони би мали написати з «и», написати його, а не з «и». Бо вчора той диктант, там було класне слово «чуйності». А чого не подиктувати його «чуйності»? Бо ж то ж так, то наше, споконвічне. Те, що ви кажете, прижилося, проєкт. Дуже класно прижився проєкт. От якось так, ніхто навіть про це не думав, він собі прижився, і так воно є. Ну, мені здається, що, може, Ліля мене поправить, прижилося слово «священник» з двома «н», правда? Воно і не уходило воно, нікуди. О, воно справді, було. Так, воно було ми сьогодні, так. До речі, з колегою його згадували, так. Того священника, який був з однією, а тепер священник. Вона каже, тільки навчили їх з однією писати, вже треба з двома. Правильно. А через те, що яке ж міркує, як людина, священник, бо він священний. Ні. Я вже вчора на курсах, до речі, це питання теж виникало, то я кажу, якби священник писати з однією мовою, то це треба ставити його в один ряд: вареник, смаженик, товченик, але це ж трошки інше. Святвечір, мені подобається те, що разом пишу, ну це для нас, як для філологів більше. Або Ігорю, кличний відмінок Ігорю. Слава Богу, нарешті він до нас прийшов. І вже в документах різних ми кругом бачимо Ігорю. Але то прийшло мізер з того правопису, що насправді там є. Ну, чекаємо ще 3 роки. Поступово. Чекаємо ще 3 роки, звичайно. Так. Пані Ілона, ваші поради для людей, які сумніваються і хочуть якби перейти на українську, але є якісь сумніви. Що потрібно робити, як людина, яка теж робила цей крок перший? Ну, по-перше, не вагатися, а переходити, це однозначно, тому що це наша культура, ми маємо підкреслювати, хто ми є, це по-перше. По-друге, спілкуватися з культурними людьми, які спілкуються українською мовою. По-третє, вже ж витрачати свій вільний час на заходи і надихатися. Тому що ну, ми говоримо про те, що розмовляти українською – це сучасно, це модно, і це круто, так. Да. Це дійсно так і є. У нас на зв'язку Анастасія Ковбасюк, учениця 3 класу, майбутня зірка Ютубу. Анастасія, скажи, будь ласка, в тебе зараз є можливість звернутись до своїх однокласників, друзів, або не лише до них, а до всіх житомирян. Чи варто розмовляти українською мовою? І чому? Українською мовою треба розмовляти, ну, через те, що ми живемо в Україні і маємо підтримувати свою власну Україну. А ви в сім'ї вдома говорите якою мовою? Ну, зазвичай українською. Угу. Настя, в тебе зараз є унікальна можливість передати привіти всім, кому ти забажаєш. Ну, я передаю привіти 3-му А-класу школи номер 14. І все? Комусь, можливо, ще? Вчителям, батькам? Ну, ще я передаю привіт своїм рідним друзям і учителям. Ми дякуємо тобі, що доєдналась до нашого ефіру, розбавила нашу дорослу компанію, і ми побачили, яка ти крута, і що дійсно тебе не випадково обрали як учасницю Олімпіади з української мови. Дякуємо. Це була Анастасія Ковбасюк, учениця 3 А-класу. Ну що ж, у нас ще буквально декілька хвилин, як популяризувати українську мову і які, можливо, книжки ви порадите або канали в YouTube для того, щоб вивчати і вдосконалювати свою мову? Насамперед, я пораджу не книжки, не фільми, нічого. Я пораджу просто говорити. Головне – почати говорити, вчитися говорити, перейти на іншу мову. Нехай то буде спочатку трішки української, трішки російської, однак не разом. Не разом, не через слово. Оберіть для себе одних людей, з якими ви спілкуєтеся, так, з іншими, якщо ви хочете зберегти. Потім перейдуть і вони. Можна почати із домашніх тварин, наприклад. Дуже корисно зробити таке монологічне спілкування, однак там з собакою, з котиком, українською мовою, і вже пробувати себе, чути себе в такий спосіб, а потім вже на загалуки. Стосовно нашого опитування, ми запитували глядачів, чи вимагають вони спілкування
спілкуватись з ними українською в магазинах і в сфері обслуговування, то 77% відповіло так, 23% ні. Чи потрібно вимагати, щоб з вами спілкувались українською? Різко, мабуть, ні. Однак, говорячи з людиною, просто то вже попросити вона українською, будь ласка. Вона має перейти. Ну, це ж нормально, коли ти приходиш. Навіть справа не в законі, а справа в тому, що покупець завжди правий, правда? Тобто ми приходимо, ми звертаємося українською, нам повинні відповісти українською. Пані Галина, і крапка буде за вами. Як популяризувати українську, ваша порада? Жити українською, жити Україною, думати по-українськи, спілкуватися українською. І коли ти заходиш так само до того магазину і говориш гарною, вишуканою українською мовою, зі мною ніколи продавчині не говорять російською. Власним прикладом. Я іноді говорю, от було б дивно, якби кіцька почала гавкати. Це так, як приклад, чому українці повинні говорити українською. Я думаю, це логічно, друзі. Дякую, що дивилися. Любіть Україну, говоріть українською, не бійтесь робити перший крок. Ну і, звичайно ж, дивіться СК1. Мене звати Олексій Кузьменко. До нових зустрічей, до побачення.